Одне з постмайданних нововведень Міністерства юстиції. З 2014 року усе арештоване державою майно продається через один публічний майданчик, що називається «Сетам» та адмініструється державою. Кожен охочий може брати участь в онлайн-аукціонах. Утім, користувачі нарікають, що система подекуди збоїть. І лоти йдуть з молотка задешево, попри наявність більш високих ставок. У кіберполіції запідозрили, що це втручання – має систематичний організований характер злочинної групи. А нам стало відомо, що ниточки від неї можуть вести до директора департаменту виконавчої служби Міністерства юстиції, який і передає на продаж в систему СЕТАМ конфісковане майно. Розслідування Олександра Чорновалова. Система СЕТАМ – це один з перших здобутків нашої команди Міністерства юстиції в сфері забезпечення боротьби з корупцією під час реалізації арештованого майна. СЕТАМ – це електронний майданчик, на якому реалізується конфісковане та арештоване майно від канцелярських товарів або електроніки до автомобіля чи нерухомості. А головне, що взяти участь у торгах може будь-який бажаючий. Але так було не завжди. За президентства Віктора Януковича існувала система, коли все конфісковане та арештоване майно реалізовувалося через низку приватних компаній, наближених до колишнього керівництва Міністерства юстиції, каже очільник СЕТАМ. До 2014 року було спочатку декілька приватних компаній, які займалися реалізацією арештованого майна, потім взагалі залишилася одна. Всі вони були наближені до сім'ї Януковича, і там була дуже суттєва корупційна складова діяльності. На чому заробляли можновладці режиму Януковича? На продажу майна заявлено заниженою вартістю або його реалізації за демпінговими цінами своїм фірмам, які потім продавали це майно вже за ринковою вартістю реальним покупцям. Чи дійсно все стало прозоро після запровадження державної системи СЕТАМ, як каже міністр Петренко? На форумі СЕТАМ, де учасники торгів діляться своїми враженнями, є чимало критичних відгуків. Ось, наприклад, на початку цього року на торги виставлявся автомобіль преміум-класу Volkswagen Touareg 2013 року випуску. На автомобільних сайтах вартість такого авто коливається від 800 тисяч до 1 300 тисяч гривень. Через СЕТАМ же він був проданий всього за 670 тисяч гривень, тобто у 1,5-2 рази дешевше ринку. Охочі поборотися за цю автівку, які були готові заплатити за неї більше, скаржаться на збої чи свідоме втручання в систему. Мою ставку спочатку відобразило, а о 18.00 анулювало. Переміг учасник зі ставкою плюс 100 гривень. Аналогічна ситуація. Зробив особливу ставку, відобразила. По завершенню торгів ісчезла. Несанкціоноване втручання в систему співробітниками СЕТАМ з метою придбання майна за стартовою ціною. Да, хороший лот. Пробег там чуть більше 100 тисяч кілометрів. Думав, буде за нього рубка, а тут такий сюрприз. Це далеко не перший випадок, коли учасники торгів скаржаться на дивні збої в системі СЕТАМ. Тетяна Стаханова брала участь у торгах, хотіла купити трикімнатну квартиру під Києвом у селищі Коцюбинське. Це перший лот, в принципі, на який ми вирішили з мужем подати заявку. Ми не знали, як це відбувається. Ми подумали, що хто перший поставить, той і виграє. І ми, собственно, проснулись в 9 утра, вирішили подати заявку. Перше поставили, і далі почему-то цілий день не було ніяких ставок. А потім, десь під кінець робочого дня, там часов 5 вечора, з'явились інші ставки, і торги прекратились по технічним причинам. Участь у цих торгах стала приводом для обшуку у Тетяни та її чоловіка Максима Черкасенко, члена правління партії «Демократичний альянс». Що шукали слідчі? Ми, власне, можемо тільки здогадуватись, що ми прийшли. Формальною підставою було участь моєї дружини Тетяни в електронних торгах в системі СЕТАМ. Оскільки вона брала участь і робила ставку в торгах, в яких, як потім з'ясувалося, було несанкціоноване втручання в електронну систему. Справді, зараз Національна поліція здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо незаконного втручання в роботу системи СЕТАМ, яке дало змогу зловмисникам купувати майно на торгах за заниженими цінами.
Але за нашими даними, розслідування вийшло на зовсім інших організаторів систематичного втручання у ці торги. Нам вдалося отримати доступ до матеріалів цієї справи та дізнатися, хто саме з високопосадовців насправді може бути причетним до цього. Київ, вулиця Велика Васильківська, 13/1. Саме звідси у систему СІТАМ здійснювали вхід учасники торгів, яким, за даними слідства, вдалося викуповувати лоти за найнижчою ціною, попри наявність вищих ставок інших учасників. Так, наприклад, за 670 тисяч гривень, всього на 100 гривень більше стартової ціни, громадянин Сергій Дзюба викупив вже згаданий туарег 2013 року. А за стартову ціну у 400 тисяч гривень громадянин Дмитро Деревенець викупив 15 соток землі у елітному селищі Ходосівка під Києвом. Ось ця ділянка. Обидва брали участь у торгах з цього будинку, про що свідчить їхня IP, тобто інтернет-адреса. Що ж це за будівля, з якою вчинявся несанкціонований за версією слідства доступ? Цю будівлю обслуговує комунальне підприємство «Обрій», має тут офіс. Керує цим підприємством Олександр Порядін. Ця людина має безпосередній стосунок до голови Державної виконавчої служби Міністерства юстиції Дмитра Поліщука. Саме ця служба передає усе конфісковане та арештоване державою майно на продаж в систему СЕТАМ. Саме ця служба, наприклад, заздалегідь має інформацію про стартову ціну кожного лоту. Що ж пов'язує Порядіна, з робочої адреси якого здійснювалася купівля активів за стартовою ціною, та голову Державної виконавчої служби Дмитра Поліщука? За нашими даними, по-перше, вони куми. По-друге, Порядін прямо фігурує у декларації Поліщука як той, хто позичив йому у 2007 році півмільйона гривень, тобто 100 тисяч доларів за курсом на той час. Переможці торгів, які стали ними в результаті несанкціонованого за версією слідства доступу до системи СЕТАМ, також люди не чужі для кума голови виконавчої служби Порядіна. Окрім того, що їхня участь у торгах здійснювалась з його робочої адреси. Порядін також їздить на автомобілі «Мерседес», який оформлений на одного з переможців торгів, того, який викупив у держави землю у Ходосівці задешево. Слідчі обшукали «Мерседес» Олександра Порядіна і знайшли там не лише копію паспорта його кума, голови виконавчої служби Поліщука, але й низку внутрішньої документації Міністерства юстиції, оригінали службових записок, робочі листи голови виконавчої служби тощо. Невже Порядін та голова виконавчої служби Дмитро Поліщук використовують службове становище останнього при участі у торгах арештованим державою майном? Сам Порядін навідріз відмовився відповідати на наші запитання. Олександр Сергійович, добрий день. Добрий. Це Олександр Чернавалов, Радіо Свобода. Вам зручно розмовляти? Тоді ми вирушили до самого директора департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції Дмитра Поліщука. Втім, і він не захотів спілкуватися на тему взаємин з Порядіним та як внутрішні документи Міністерства юстиції та виконавчої служби опинилися в автомобілі Порядіна. Ви взяли 100 тисяч доларів у Олександра Порядіна. Он ким вам приходиться? Я прошу прощення, это уже является там предметом каких-то других отношений, не данного интервью. Сегодняшняя тема нашего интервью, она посвящена взаимодействию органов исполнительной службы с предприятием СИТАМ, поэтому каких-либо комментариев по этому поводу я не давал. Но правда, что он является вашим кумом? Я еще раз подчеркну. Я могу комментировать и буду комментировать исключительно рабочие моменты, связанные с деятельностью исполнительной службы. Дело в том, что в рамках вот этого криминального производства, которое проводила гиберполиция, были проведены обыски в машине, в автомобиле, которым пользуется Александр Порядин. И там как раз были обнаружены оригиналы документов, в том числе и Минюста, в том числе и ДВС, которые возглавляете вы. Каким образом они могли попасть к нему, подскажите? Я прошу прощения еще раз. Какие-либо комментарии по этому поводу я давать не могу, поскольку ведется, я так понимаю, следствие с материалами этого уголовного дела. Я не знаком, поэтому что-либо дополнить этого или прокомментировать не могу. Державна виконавча служба є департаментом Міністерства юстиції, очолюваного Павлом Петренком. Ось таку відповідь надала нашій програмі прес-служба міністерства на прохання прокоментувати вищезазначені факти.
У Міністерстві юстиції наразі немає підтвердження щодо наявності будь-яких зв'язків між особами, які підозрюються у здійсненні спроб несанкціонованого втручання в роботу системи СЕТАМ з представниками Державної виконавчої служби Мін'юсту або Державного підприємства СЕТАМ. Проте у разі виявлення такого роду зв'язків в результаті кримінального правопорушення з цього приводу відповідні кадрові рішення будуть прийняті. Вже зараз очевидно, що ця справа зачіпає інтереси багатьох структур і високопосадовців з оточення владної верхівки. А тому притягнення до відповідальності реальних злодіїв може мати чималий опір. Можливо, тому розслідування цієї справи проводиться дуже повільно, принаймні так каже член правління партії «Демальянс» Черкасенко, дружина якого також проходить по цій справі, бо брала участь, хоч і не виграла, в торгах, в яких слідчі також побачили стороннє втручання. Жодного опиту не було проведено. Так, як йдеться слідство, викликає сумнів в тому, що воно буде завершено. Хоча ми найбільше зацікавлені в тому, аби воно було завершено і реальні організатори і виконавці були притягнені до відповідальності. У поліції схемам відмовились коментувати хід цього розслідування. Варто відзначити, що міністр юстиції Павло Петренко, під чиїм контролем знаходиться система СЕТАМ, та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, чиї підопічні розслідують факти втручання в цю систему, члени однієї політичної сили – Народний фронт. Залишається сподіватись, що жодні політичні інтереси не стануть на заваді цього розслідування.